Міжнародний аеропорт Одеса. Годиннику майже пів на десяту вечора. Декілька хвилин, як приземлився літак, на борту якого знаходиться наша землячка, подільчанка і вже рекордсменка книги рекордів Гіннеса Софія Тепла. 10 лютого в Італії, в місті Мілано, дівчина за рекордні 10 секунд у потрійній гімнастичній складці подолала відстань у 20 метрів. Ну що ж, ходімо зустрічати подільську зіроньку. Першим до Софії кидається маленький братик. Рекордсменку зустрічає уся родина. Всі вони довго обіймаються. Софія Тепла – переможниця багатьох конкурсів, фестивалів всеукраїнського та міжнародного рівнів. Та врешті мріяла про головну планку – світове визнання. І ось омріяна мить. Дівчинка стала єдиною українкою, яка отримала шанс виступити на всесвітньо відомому шоу рекордів в Мілані. Ну, вона, во-первых, була там єдиним дитином. Тобто це теж грала таку роль. Там приїхали кілька чоловік, було 6 чоловік з Пекіна, з Германії, з Китаю, да? С Японии, и вот она с Украины, то есть все были взрослые люди, они там устанавливали тоже рекорды, и, соответственно, Софию очень-очень сильно поддерживали, и они как-то так вот к Украине относятся, я не знаю, очень трепетно, да, они спрашивали там каждый момент, они вот говорят, мы вам там реквизит подготовили в ваших национальных цветах, вашего флага, то есть, ну, так все было, ну, и вообще итальянцы, они очень-очень такие эмоциональные, то есть автор этого проекта, да, ну, в Guinness Record, когда София делала представление, там она плакала, стояла. То есть чужой человек абсолютно. В Італії юна подільчанка представляла номінацію «Мінімальний час подолання дистанції 20 метрів у потрійній гімнастичній складці». Так називається прогин тіла назад до того моменту, поки ноги не торкнуться голови. Для світового рекорду подолати 20 метрів в такому положенні тіла потрібно було швидше за вже зареєстровані в книзі рекордів Гіннеса 13,2 секунди. Софійка каже, що дещо хвилювалася. Софія, вітаємо тебе вже на рідній українській землі. Уся велика подільська громада болювала за тебе. Ми були впевнені, що ти станеш першою. І одразу ж перше питання, які твої враження, чи хвилювалася ти, чи ні? Ну, я дуже переживала за цей рекорд. Мені було все одно страшно. Ну, потом уже после того, как установили рекорд, я была очень счастлива, и уже такая тревога прошла, но я была очень счастлива. Я знаю те, что навіть на самому першому етапі ти була першою. Чи не було в тебе страху, що щось піде не так? Що, можливо, хвилювання зробить свою роль, і щось піде не так в процесі, коли ти будеш виконувати цей трюк? Ну, ні, у мене не було такого. Ну, я, конечно, думала, что там, может быть, время будет чуть больше, или у них будет таймер какой-то не тот, который у нас. Ну, переживала за это. Більш за все вірили і вболівали за свою доньку батьки – мати, тренер та батько. Саме Дмитро Теплий перший і дізнався про перемогу доньки. Да, Соня мне позвонила, ну да, она первая позвонила, я думала, это Марина звонит, мама, а позвонила Соня, она была очень рада, и, ну, конечно же, я ее сразу же поздравил, сказал, что она умничка, а до установления рекорда мы с ней ездили и занимались каждый день, чтобы она, ну, репетировала. И она мне позвонила, я был как бы рад, но я знал, что она установит, потому что когда мы репетировали, я ей всегда говорил время на одну секунду больше. Ну, чтобы это было, ну, как мотивация, что нужно еще быстрее делать. Какие слова вы казали своей доньці перед выступом, как ее налаштовували на такий потрібний лад? Я знаю, что Соня загалом це боєць, яка не хвилюється. Что вы ей казали? Вот в том-то и дело, она боец, и спокойно сказала, Соня, ты умница, у тебя все получится. И я в тебя верю. Чи були ви впевнені, що Софія стане першою? В принципе, на 90% да, мы были уверены, потому что на репетициях она ни разу не показала результат, который был бы выше, но она также ни разу не показала такой результат, как показала там. То есть примерно у нас было 11 секунд, 11,4, там, скорее всего, адреналин сыграл свое, и получилось за 10 секунд и 49 миллисекунд. Привітала Софію і вся подільська громада.
Софія дала гарний старт 2022 року, прогримівши на всю Україну, на весь світ. Софія, ти справжня рекордсменка, ти довела це всьому світу. Вся подільська громада спостерігала за тобою весь цей час, вірила, тримала кулачки за тебе. І дійсно, твоя виснажлива праця, твоя віра у перемогу дала свої результати. Дійсно, тільки твоя мама знає, якої кропітливої праці заслуговують ці твої нагороди, це і мозолі, це і виснажливі тренування. Софія, ми віримо і знаємо, що ти світова зірка, ти диво-дитина, ти справжня дитина Індиго сучасності. Ми віримо в тебе, знає вся подільська громада тебе вітає. Подільський міський голова, Подільська міська рада, виконавчий комітет, депутатський корпус, вся громадськість тебе підтримує. Ти маєш це знати. Ти лауреат премії Подільського міського голови за вагомі досягнення в різних сферах суспільного життя. Ми тебе ще раз вітаємо, всього тобі найкращого і справжні великі перемоги в тебе ще попереду. Вітаємо тебе. Спасибо. Софія каже, зупинятися на досягнутому не збирається і вже встигла поділитися з нами своїми новими планами. Ну, я думаю, ще рекорд поставити – це виходи з дельфіна на руки. І я хочу за минуту таких багато разів зробити. Софія вже нам по секрету розказала, що вона планує поставити інший рекорд. Розкажіть про це. Про віджимання, да? Я просто теж таке узнаю. Вот. Да, є такий рекорд віджимання від пола без допомоги ног. Тобто ти ногами не касаєшся пола, ноги у тебе завернуті під мишки, і ти робиш віджимання теж, скоріше всього, на час, за минуту, або на кількість повторень раз. Ця неймовірна робота над собою принесла значущі плоди. Вся подільська громада бажає нашій світовій рекордсменці продовжувати йти в тому ж напрямку і змітати всі перепони на своєму шляху. Нехай ця перемога стане лише початком твого успіху, Софія.